Це відео, опубліковане в соціальних мережах, набрало понад 600 тисяч переглядів. Історія починалась так. Патрульні отримали повідомлення про чоловіка, який, ймовірно, керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Водій, ймовірно, побачив нас, різко змінив напрямок руху, заїхав на територію АЗС «Око». При спілкуванні з ним були помічені ознаки, такі як запах алкоголю, спорожнини рота, порушення мови та порушення рухів. Проте чоловік заперечував те, що саме він перебував за кермом. Є на відеозаправці, як він заїхав туди, як він виходив, тобто є докази того, що дійсно він керував. На вимогу правоохоронців чоловік не пред'явив документи та почав поводити себе агресивно. Поліцейські ж почали процес затримання. Під час затримання даний громадянин почав чинити фізично активний опір, так само наніс удар мені, тобто це вже кваліфікується як напад на працівника поліції при виконанні ним службових обов'язків. Даного громадянина в результаті було затримано, застосовано до нього спецзасіб кайданки відповідно до закону України про нацполіцію та доставлено до приміщення Мукачівського відділку поліції для встановлення особи. При затриманні патрульні діяли в межах правового поля, запевняє керівництво. Да, десь не вистачає більш професійних дій в плані тактики затримання правопорушника, однак вони діяли все згідно чинного законодавства. По даній ситуації вже проведено службова перевірка, призначено і проведено. Ці матеріали направлені до Мукачівського міського відділу до приєднання до підозри, яке було оголошено даному громадянину за опір працівнику поліції. Чоловіка доставили до Мукачівської ЦРЛ для того, щоб встановити, чи перебуває він у стані алкогольного сп'яніння. Даний громадянин, коли був доставлений, звернувся до лікарів і повідомив, що він є потерпілим, що він потребує медичної допомоги. І лікарі відмовилися освідчувати його як водія, хоча їм було повідомлено, що він затриманий, він перебуває в статусі затриманої особи, і його треба освідчити як водія. Однак в порушення інструкції лікарі відмовилися його освідчувати як водія. Вони повідомили, що він буде спочатку оглянутий, йому буде надана медична допомога, а тільки потім вони проведуть відповідний огляд водія. Полісмени неодноразово наголошували медикам на тому, що згідно інструкції, яка затверджена спільно Міністерством внутрішніх справ та Міністерством охорони здоров'я, водія потрібно освідчити впродовж 2 годин. Лікарі так само про це знали, їм було про це наголошено, однак вони відмовилися це робити і затягнули дуже час. Більше 2 годин вони проводили відповідні огляди громадянина. Хоч чоловіка й освідчили, проте патрульним притягнути його до адміністративної відповідальності так і не вдалося. Однак вони засвідчили стан його сп'яніння, однак відмовилися видавати висновок нам на руки, тобто у нас не було жодних підстав складати протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тому що відповідного висновку нам лікарі не надали, мотивуючи це тим, що громадянин до них звернувся самостійно, хоча перебував у супроводі поліцейських. За словами поліцейської Дарини, через таку дивну поведінку медиків нетверезі водії неодноразово не були покарані за поїздки під градусом. На жаль, не поодинокі випадки. Так само не так давно у нас був випадок, у нас був виклик про ДТП, ми приїхали на місце події. Водій, який здійснив, став винуватцем ДТП, він був і постраждалим, бо отримав тілесні ушкодження. Ми викликали йому швидку медичну допомогу, тому що в нього були наявні травми. Повідомили лікарям швидкої, що він є водієм. Водій був доставлений до приміщення Мукачівської центральної районної лікарні, однак лікарі не провели відповідний огляд на стан сп'яніння, мотивуючи це тим, що до них доставлений потерпілий, а не водій. На жаль, випадки ці не поодинокі, трапляються дуже часто, і саме тому водіям вдається піти від покарання і уникнути відповідальності. Декілька тисяч коментарів, яких хтось став на сторону патрульних, а хтось навпаки, допомогли зробити висновки та аналіз своїх дій.
каже патрульна. Ми досягли своєї мети. Наша мета була затримати порушника. Ми діяли згідно чинного законодавства, не перевищували меж своїх службових обов'язків. Все, що від нас залежало, ми зробили все. На жаль, від лікарів не очікували такого. Фактично стали потерпілими працівники патрульної поліції. Можу сказати наступне. Працівниками Мукачівського відділу поліції дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Це опір працівнику поліції під час виконання ним службових обов'язків та умисне заподіяння насильства щодо працівника поліції. Дана справа буде передана до суду, де буде обрано міру покарання підозрюваному. Правоохоронці закликають громадян за кермо в нетверезому вигляді не сідати, адже п'яний водій – це потенційний вбивця.